Ну що ви таку бред кажете? Ви ж, ну, бісовщина у вас в голові. Який московський патріархат? Ну який? Я знаю, що це Українська православна церква. Таку відповідь ми отримали цієї осені від одної з парафіянок одного з соборів УПЦ міста на запитання, чи знає вона про приналежність його до Російської православної церкви. А справді, який московський патріархат в Україні? До цього запитання ми повернулися зараз, коли РПЦ презентувала патріарший календар на 2024 рік. Це таке щорічне календарно-богослужбове та довідкове видання Російської православної церкви. Здавалося б, цей календар не має жодного значення для українців, оскільки він російський, то навіщо про нього говорити? Проте є багато але. 27 травня 2022 року Собор Української православної церкви МП заявив, що діятиме як самостійна та незалежна церква, таким чином відокремившись від РПЦ. Що ж ми бачимо у патріаршому календарі? Цей календар, знову ж таки, є певною мірою інформативний. І що бачимо ми? Бачимо, що російська церква визнає так звану УПЦ в складі Російської православної церкви. Українська православна церква під керівництвом митрополита в Києві Онуфрія є невід'ємною складовою затвердженням Російської православної церкви, саме Російської православної церкви, як частина Російської православної церкви в Україні. Що бачимо ми і що показує цей календар? Ну, фактично, для нас він не має жодного значення, але з іншої сторони він має таке певне значення, бо ще раз доводить людям, що потрібно щось міняти в цій державі, і потрібно щось міняти в своїй голові, в своєму серці, і нарешті вже будувати як українську державу, так і українську церкву в Україні. Світлини нового календаря РПЦ, які опублікував на своїй сторінці архієрей Православної церкви України Євстратій Зоря, швидко поширилися серед українців і спричинили шквал обговорень. У цьому календарі описані не лише архієреї Московського патріархату, але й усі єпископи УПЦ МП, зокрема й митрополит Чернігівський, Новгород-Сіверський, Амвросій та Ніжинський, Прилуцький, Климент. Якщо ви бачили інтерв'ю митрополита Волоколамського Іларіона Алфеєва, то знову ж таки він говорить, що є думка, що Українська православна церква відділилась від Російської православної церкви. І він каже, що це є неправдива думка, бо жодного листа не було надіслано ані в синод, ані патріарху Кирилу про від'єднання. Тобто фактично Українська православна церква продовжує перебувати у складі російської. Підтвердженням цього може бути і відповідне рішення суду. Як повідомляв раніше главком Київський окружний адміністративний суд 15 травня 2023 року, визнав приналежність УПЦ МП до складу Російської православної церкви. Хочеться провести таку паралель між 91-м роком патріархом Філаретом, тоді митрополитом Філаретом Київським, коли він справді відійшов від російської церкви, і що зробила російська церква? Анафематствувала його, відлучила від церкви, позбавила сану і розстригла до простого там монаха, чи навіть сказала, що це простий мужик. Цей календар є одним із численних доказів того, що Україна досі перебуває в духовній окупації Кремля. Майже два роки повномасштабної війни проти російських окупантів, численні випадки цинічних антиукраїнських заяв про московських служителів і непоодинокі випадки співпраці священників із ворожими спецслужбами. Утім, УПЦ чомусь досі є повноцінним ідеологічним підрозділом, який, імовірно, курується з самої Москви.